Можна? Так, будь ласка. Базюк, Інтерфакс, Україна. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до цих подій, котрі трапилися минулими вихідними в Києві? Як ви це можете назвати і прокоментувати? Що це було? Бо були там залучені люди, які, ну, серед яких, очевидно, були і військові, і не можна назвати їх всіх поголовно якимось там агентами Москви, так? Ваше ставлення, що це було і для чого це тому було потрібно? Як з цього виходити? Дякую. Дякую за питання. Справа в тому, що наша влада, я вже на тому наголошував, на жаль, не виконує тих функцій, які були покладені на неї народом після Майдану. І радикалізація в суспільстві, вона зростає. Ви, як журналіст, я думаю, за цим так само можете спостерігати. Ми так само, де б не спілкувалися, я ще не бачив середовищ, які були б задоволені діяльністю влади. Зрозуміло, що така ситуація дає ґрунт для різноманітних деструктивних дій. І, власне, от ті структури, які намагались на Майдані, там, чи третій Майдан, чи щось інше створити, на мій погляд, це ж таки є деструктивними, бо влада – це в першу чергу відповідальність, і якщо ви хочете ліквідацію цієї влади, то ви натомість маєте запропонувати якусь альтернативу, і програмову, концептуальну, і кадрову в тому числі. Таких пропозицій суспільство не почуло і, відповідно, не підтримало ті всі заходи, які на Майдані Незалежності відбувалися. Частину тих людей, що є в тих середовищах, ми знаємо, і вони були вигнані там із фронту, я знаю, багато хто був виключений з добробатів і, відповідно, з різних громадських і політичних організацій. Та люди собі побачили саме такий шлях боротьби і вирішили його реалізовувати. Не виключаю, що, звичайно, там могли бути задіяні і різноманітні спецслужби в таких випадках, як правило, Росія влазить. Такі речі, але не думаю, що це було головним двигателем тих всіх подій. Швидше за все, це все ж таки радикально революційно налаштовані хлопці, які хочуть якихось змін, і от бачать саме такий шлях їх досягнення. На цей момент я не вважаю, що Майдан 3 вирішить всі наші питання. От коли ми рух започатковуємо, то одним із завдань бачимо творення такої альтернативної піраміди влади, розпрацьовка конкретних програмових речей по фінансовій системі, економічній системі, по реальному реформуванню Збройних сил України, правоохоронної системи тощо. Якщо ми спроможемося на це, якщо ми зможемо суспільству запропонувати якісні революційні перетворення у конкретному вигляді, от тоді це можна говорити про зміну влади, чи в демократичний спосіб, чи якщо влада вчепиться в неї і не буде давати можливість патріотичним українським середовищам навести лад в державі, то, звичайно, можуть бути різні форми і методи боротьби. Але це крайні методи, безумовно, до них бажано би, щоб Україна не доживала.